Доброго дня. Ще раз просимо вибачення за технічні негаразди. Ми повертаємося до розмови з нашим гостем на сайті 20 минут. Прошу, вже другий раз представляємо зараз Зимінку, так? І продовжуємо нашу розмову про те, вау, про те, що відбувалося в Америці. Що саме найбільше вас здивувало, не знаю, вразило саме в тій поїздці? Кажу, зараз повторюся, що все досі зараз доусвідомлюю все, що відбулося. З таких, то, що зразу відчулося те, що в Україні, загалом мене таке сприйняття Америки, якщо там в двох словах, так, то от Америка – це країна кошених газонів і кондиціонерів. Тобто там всюди тотально це кондиціонери, тотально машини, будинки, магазини, так досить. Досить холодно, тобто незвично деколи треба щось вдівати зараз. От. І всюди кошик на землі. Всюди на вулиці, я не говорю про приватні будівлі, а і немає заборів. Тобто є приватний будинок, тобто якісь кущики, так? Нема межі. Ні, там тяжко зрозуміти, вони там між собою знають, де чи є межа, але тотально все таке там. І вони кажуть, що це з років 5-7, вони просто всі позабирали. Чого так? Не знаю, це такі... У нас навпаки, ворують тримати. Так, все замурувати повністю. Якось воно більш відкрите. Звичайно, дорога, бо ми там проїхали більше 2,5-3 тисяч кілометрів на машині, то це зовсім інакше, ніж в нас. Я знаю, ви дуже захоплені розповідали про саму подорож, але ще не менш більшим захопленням, але в лапках, ви розповідали про саме повернення звідти, особливо з Києвою Тернополя. Це дійсно так було складно? Ситуація така, що попередньо квитків до Тернополя з Києва не купував, в силу обставин того, що навіть і добре, що не купував, через те, що планував їхати цим новим експресом. Але літак у Дюссельдорфі на годину затримався, і відповідно я вже його на ньому не встигав. Прийшов на залізничний вокзал, зразу тільки виходячи з автобуса, зразу там квитки, Тернопіль, Львів. Я питаюся, скільки? Подумав, що може там, не знаю, попутчики, маршрутки чи машина. Він каже, плацкарт 360 гривень, а так плацкарт коштує 70. Це, по суті, перекупщики. І на ринку вони відкрито там, квитки на Тернопіль, Львів, Франківськ, тільки на захід. Кажу до каси, вона каже, нічого нема, на західний напрямок, в принципі, взагалі нічого нема, тільки там, на наступний день вечір. Потім на автовокзал, може там є аналогічна ситуація, купа людей стоїть, не можуть це, то вже їхав на Хмельницький, без проблем. То квитки ще чекали довго, поки розбирає когось людей. І вже з Хмельницького добиралися вже машину, добиралися теж там. Потім так само, як я не міг добратися, теж прилетів з Європи, от уже за ним виїхав батько, і вже так скооперувалися. А як взагалі почувалися в такому довгому, тривалому перельоті через океан? Проблеми не було. Звичайно, так довго, але деколи довго і в Україні можна. Тобто то не так довго, бо з Нью-Йорка до Дюссельдорфа 6,5 годин, це не є багато, в принципі. Чи в часі, так. В кілометрах то багато, а в часі то не є дуже багато. От, і 2 години зі судов до Києва. І скільки ви часу, скільки днів були там в Америці? 2 тижні, 14 днів. Рівно практично. Переходимо до наших запитань. Отже, перше запитання надійшло від пана, який назвався Володимиром.
Він цікавиться, які саме обов'язки і яку відповідальність покладає на вас посада, на яку вас призначили у класті. Це оця довга посада, яку я так спеціально читала, що посада, посада дуже коротка. Це генеральний секретар. Угу. Ну, тут немає, це генеральний секретар, секретар. Ну, перше, що не призначили, а обрали. То був з'їзд пласту, міжнародного пласту, власне існує в 10 країнах світу. Відповідно, кожна організація з тих країн, вона і делегувала своїх представників на цей з'їзд, де обирається головний провід світового пласту. Сама посада, тобто я відповідаю за організацію роботи головної пластової булави, тобто це є головний керівний орган світового пласту. От, плюс частково відповідаю за зовнішні зв'язки. Така більше адміністративна діяльність. А взагалі, чому такі от дійсно складні назви? Вони, це ж вони якось наших читачів мають. Назви, в принципі, не складні. Тобто є об'єднання, міжнародна організація, об'єднання пластової організації, це називається конференція українських пластових організацій. Все дуже просто. В цій організації є, відповідно, керівний орган, головна пластова булава. Тож, в принципі, просто. От. І в тому керівному органі, тобто є голова, є генеральний секретар, є заступник, є там, референти різні, та, які відповідаються в різні напрямки, там, референт розвитку пласту в світі, референт видавництва, от, і є уладові референти, які відповідають за різні вікові категорії. От, головатство, юнацтво, старші пластуни, сеньори. То, ну, насправді, ніби така дуже довга назва, але насправді воно не є так. Не дивуйтесь, у нас тут був у гостях буквально там якийсь місяць, може трошки більше тому, Любомир Шумків, який теж має стосунок до пласту, і теж запитання такого роду були. Чому такі назви, от, специфічні назви, тобто не такі назви, до яких звикла більшість. Знаєте, а вони побутують в пласті. Це для мене дивувало. Ну, ще раз скажу, що ці всі назви, в основному, вони створені в 20-30-х роках України. Потім, коли перейшла радянська окупація, тут, власне, ну, ще запущено заборонені, але тут, в принципі, нічого такого не було, не могло бути. Відповідно, в часі 40-х років, коли йшли хвилі еміграції, пластуни перейшли і мігрували в різні країни. І, відповідно, там же вони продовжили пласт для самоідентифікації. І в 79-му році пласт вернувся до країни. От, тобто, але фактично завдяки тій діаспорі, тим пластунам, які в своїй міграції наче продовжували пластувати, пласт, ну, це ідея пласту, ну, зараз має більше 100 років організації, яка на даний момент є найбільшою в Тернополі, в області, в Україні. Так, це є найбільша молодіжна громадська організація, в принципі, в Україні. Якось можна коротко окреслити, що це означає пластувати? Ну, для мене це життя. Тобто мені тяжко так сказати, та, що бо пласт ну, це вже такий стиль життя. І для кожного він по-різному. Якщо для дитини, в принципі, для старших, то це є якась така пригода. Ну, ми називаємо пласт – велика гра. Тобто ми от, я 8 років пройшов пласт, 8 років я почав в неї гратися. От, я набирав різних обов'язків, я набирав різних знань, навичок. От, зараз я тут і, по суті, ну, повністю всім, що я досягнув, так? Тобто, крім звичайно батьки і виховували, без того неможливо. От, ну і пласт, і подавав навичку.
навички, знання. Ми в Штатах проводили різні інтерв'ю з видатними пластунами, щоб познайомити українських пластунів, дійнацтво з тими пластунами, яких виховував вже пласт. Бо ну, дуже часто в Україні нам задають питання, ну, окей, крута організація, а кого виховував пласт? Ну, перші, які є, там, Роман Шукевич, Степан Бандера, зараз там, Борис Гудзяк, Любомир Романків, який винайшов, Честер, Богдан Горелишин, Любомир Гузар. Але дуже багато людей, яких дійсно виховувала пласта організація за кордоном, то ми не знаємо. От. Але ми спілкувалися там. Є офіційний перекладач Держдепартаменту США, Марта Зевик, яка перекладала там багатьох вже президента. Зараз буде буквально там в серпні місяці має бути призначення ще одної пластунки посольства в Україні. Є там досить високого рангу, який командував північним флотом НАТО пластун Степан Шишка. От, і він якраз в тому інтерв'ю, яке ми брали в нього, сказав дуже такі надлучні гарні слова про пласт. Що пласт – це організація, яка вчить використовувати можливості. Зрозуміло. Добре, наступне запитання від того, що Володимира, я так думаю, або, можливо інше. Чи перебували ви у складі якихось політичних партій? Якщо так, то чи не шкодуєте про це? Перебував. На даний момент я позапартійний. Я був у складі Громадянської партії «Пора» з 2007 по 2009 роки. Був членом політради обласної організації, був головою виконкому. Багато ми старалися робити, старалися змінювати. Не шкодую. Не шкодую через те, що там познайомився з дуже багатьма хорошими, совісними, моральними людьми, які дійсно ми разом хотіли щось змінити. Ну, на жаль, доля партії так, склалося не найкраще через її умовного лідера. От, але я дуже радий, що доля мене десь так повернула, що я був в складі пори. Ну, тут насправді не пора, як у партії, є основне. Тобто це люди. Пора – це інструмент, людинка, якесь таке. Підтримуєте стосунки до сих пір? Ми дуже хороших дружніх стосунках і зараз в громадській сфері. Тобто з Іваном Сорокорітом працюємо, тоді головою Олег Удич, Олег Різник, які ще по суті починали ці. Це і мої друзі. Тобто я можу сказати, що це не є стосунки знайомі, колишні партійці. Це і мої друзі, які ми дуже часто пересікаємося, які ми дуже часто. З інших громадських проєктів пересікаємося. А чи не пропонували вам вступити в іншу партію зараз популярну? Раніше були пропозиції в різних партіях. Я для себе десь поки що вирішив, що на даний час немає такої партії, яку я дійсно хотів вступити. Тобто такої якоїсь певної симпатії немає? Поки що. Я маю симпатії до різних політичних рухів, як таких, але так, щоб взяти зараз і вступити в якусь партію. Я вирішив, що мені добре бути позапартійно, без долучатися до різних рухів, до окремих акцій якихось, бути політично активним, але так, щоб виступати, вже не буде. Чи не відвернуло вас те, що політику вважають рідною справою? Ну, нема такого насправді, бо політика – це, десь я почув, що мистецтво компромісу. Тобто політику брудною роблять брудні політики. Політика – це устрій держави, устрій міста. Воно не може бути без політики. Зараз такі сучасні реалії, вони зробили політику лицемірною, брудною, продажною. Але в своєму чистому такому, воно
не є. Якби воно було ідеальним, так? В інших країнах зараз вода на Велишин стартував проєкт «Молодь змінює Україну» і створені ряд груп молодих людей, які вивчають устрої різних європейських країн, які мають високий рівень демократії, ось щоб в перспективі це застосовувати на Україну. От, і тому я конкретно особисто я і там пластуни, і той самий Володимир Шинків, ми є в групі Норвегія. От, ми зараз почали якраз вивчати досвід Норвегії, норвезької демократії, норвезького, в принципі, устрою, от, який він є, от, щоб потім, можливо, щось було, по суті, те, що добре, можна взяти. Наше покоління, воно ж рано чи пізно прийде. Бо устрою в Україні. Навічно вже там сидіти. Сподіваюся. Добре, наступний читач у нас Андрій. І запитання в нього дуже коротке і дуже конкретне. Що ви робили в США? Ну, було багато справ. Первинно це була участь в конференції українських пластових організацій, де було багато від України. І від конкретно від міста Тернополя. Тернополь був великий осередок пластів. Після того ми з друзями просто нами деякими ще поїхали такою, як то кажуть, таку надрівку по Америці, щоб відвідати ряд архівів посту і плюс подивитися трохи. Відповідно, якщо так дуже коротко, то ми працювали в архівах, через те, що по суті всі архіви 20-30-х років, основна їх кількість, вони є в Америці, в Канаді. Відповідно, ми їх попрацьовували, дещо спрахували, бо в Львові зараз створений пластовий архів, великий пластовий архів-музей. От, і відповідно для них там, працювали з матеріалами, ознайомлювалися, що то потім аналізувати. То було перше, плюс я вже говорив, що ми провели інтерв'ю з рядом пластунів, таких визначних, щоб показати, та, ось, у кого все-таки виховував пласт. І ми відпочивали, дивилися в Америку, спілкувалися з людьми, щоб побачити, як там живуть, та, тобто, які там устрої, соціальні якісь речі. Там кредити на житло під 3% дають на 30%. Ну і зумовно, ну десь звичайно, бо кажуть, що Америка, там дуже добре, дуже гарно. Там високі зарплати, низькі ціни. Ну насправді десь так не є. Ну, ціни десь на рівні наших, плюс-мінус. Але десь приблизно $1000 треба платити за одну послугу. Там $100 коштує телефон домашній. Там податки, медичне страхування там, набагато дорожче. Там воно все є відносно. Але якщо працювати, то в принципі, що в нас, що там, тоді можна розкішно бути. Взагалі, я бачу, що ви по різних містах їздили, так? Зважаючи на ті фотографії, які з'являлися на вашій сторінці на Фейсбуку. Там були і міста такого промислові, і такі більш містечка, ну, не знаю, як там називається, такий середній, так, щось схоже на Тернопіль, тільки трошки цивілізованіше, так, з кращими дорогами. Як там відбувається це? Люди взагалі знають про політику, про владу, так як от в нас живуть цим на кухні біля телевізора, тільки про це говорять. Як там? Ми про це не говорили, скажімо так, про політику, навіщо. Бо ми жили в пластунів, українських, які відно. Вони дуже переживають за Україну. Ті українці не знають, що в Україні робиться. От, і, вони переживають.
переживають, вони дуже вболівають за те, щоб Україна розвивалася. І, відповідно, тому чи знають вони про те, як нас. Ну, хоча насправді я думаю, що і нас всі люди не говорять та, про політику і багато не знають. Тому, бо ну, ми є там, громадські діячі, журналісти, ми живемо в одному полі, відповідно, і ми спілкуємося на подібні теми. Дуже часто, ну, я собі так думаю, що там, нам здається, що всі про це говорять. А насправді, там, навіть після останніх виборів, то я зрозумів, що не всім далеко, не всім це цікаво. Тобто є якісь там декілька відсотків, може 10%, та, яким це живуть, та, як це переживається. Так, Україна досить політизована, скажімо так, держава. От, ну, всього обставин. Але ну, там нема. Там в основному, ну, мені здається, та, тобто вони робота, сім'я, а політика, ну, хай для політики буде. Хочеш ли? Зрозуміло. От, дуже цікаве запитання у нас від Андрія. Де смачніші хот-доги, в Америці чи в Україні? Чесно, не знаю. Бо ні в Америці, ні в Україні. Ну, в Америці не їм, і тут не їм хот-доги, то, на жаль, не можу відповісти на це питання. А взагалі, дійсно, ми звикли, це ж стереотипи такі своєрідні, так? Є стереотипи, які щодо українців спрацьовує, так? Є стереотипи щодо американців. У нас чомусь, ну як, американці якийсь такий дуже великий грубий, так? Який тільки ходить в Макдональдс, і Кока-Колу там, чи Пепсі-Колу. От, а яким ви побачили того середнього американця? Ну, насправді це дійсно стереотип, через те, що так в них дуже розвинута там, мережа фастфудів. Ну, в нас воно теж дуже розвинуте і дуже стрімко розвивається. Тут це, кожен вибирає сам, що їсти. Там, де ми жили, там, тобто ми харчувалися ну, нормальною їжею, здоровою їжею. Відповідно, я чогось там особливо думав. Так, там багато повних людей, але там і багато худих людей. І в нас багато повних людей. Ну, може, в нас ми просто є. Ну, якийсь відсоток їх дуже повний. Але якщо, не знаю, може зважити українців і зважити американців поділити це, то може вийде та сама середня вага. Тобто, ну, нема такого. Тобто там їх там багато, вони багато п'ють води, тобто вони багато п'ють свої коли, там Пепсі, Кока-Кола, Спрайт. Там дійсно, ну, там, ну, в кожному будинку у них там є по ящику Пепсі. Ну, багато води є, там воду з-під крана, вони дуже п'ють таку воду. Там соки, такі речі. Але так, щоб сказати, що от вони там харчуються суто фастфудами і більше нічим. Ну, нема такого. Тобто кожен сам собі має право на вибір. Так. Ну, в принципі, нас було нічого. Я зрозуміла. А дивіться, ви переважно жили в сім'ях, так? Українських сім'ях. Там дійсно досі готують українські страви, чи це також? Ну, ми жартували, коли там нам питалися, ну, що ви хочете, та, борщ, там, кажуть, вони мають борщ і пироги в Україні, наші їм тут, ставайте, ми їм там американську їм. Ну, так, вони готують, ну, вони насправді, вони жартують, що всі українські церкви в Америці, вони побудовані на варениках. От, ну, що ми їм як. Але в них при церквах жінки приходять, там є кухня, вони ліплять вареники і в неділю продають вареники. Тобто, ну, там приходять українці до церкви, ну, їм вони не хочуть ліпити вдома. Ну, у нас теж зараз в магазинах людей там цілі морозивні камери вареників. Ну так, але це руками стіплені, так? Вони це, і по суті, дуже багато, тому що, ну, велика частка доходів цих церковних парашів, це є цареньки. Що ж, гуляє? Ну, бачите. Бізнес. Умовний бізнес, так. Наступне запитання від того ж Андрія.
Що ви робили по своєму житті, якби не було класу? Ну, не знаю. Тут кожного можна спитати, якби ти пішов до школи тої, а не тої, якби там поступив до університету, не той, що... Ну, тобто... Ну, я дякую долі тому, що мене тобто, там, занесло в клас, тому що я, в мене старший брат був в класі, і мені було цікаво, чим він займається, і під нарядцем зацікавився. Ну, він зараз не в класі, я пішов далеко, ну, набагато далі, ніж він, і набагато довше був, ніж він. Ну, це середовище, тобто, тяжко говорити. Щоб, не знаю. Клас — це дуже великий такий шматок мого життя, який, я вважаю, був там світоглядом, взагалі досить визначальним. Я там свого часу пам'ятаю, що ну, коли був малий там, на табори, там, більше було цікаво в пласті бути, ніж там, в школі чи в коледжі. От, і там тато казав, ти вчися, бо пласт тобі хліб не дасть. Ну, як вийшло, що саме пласт, ну, бо я пішов десь по тому, де на що вчився спочатку, а по-іншому, в основному через пласт, відповідно. І... До речі, хочу нагадати, вчилися ви і закінчували 14-ту школу, це східний масив, так? Так. Я вчився в багатьох школах. Потім був коледж ТЕБ університету. Потім був факультет електронних апаратів. Що саме у радіоапаратобудівників? В коледжі я здобув професію конструктора телерадіоелектроніки. Ну, але в процесі навчання я зрозумів, що це не моє. Ну, якісь базові навички, які там кожен чоловік має знати, вміти, то я здобув. А далі пішов вчитися на журналістику в університеті Франка. Ну, я, тобто ви з'ясували, що ви гуманітарій явно, а не технарка. Так. Добре. Наступне запитання. От в нас часом буває імена називаються, так, а часом буває такими дивними ніками. Нік у нас такий «е-е-е-е-е». І це дійсно він є, щоб ви не думали, що я жартую. Так. Партій телухів багато, є де прихилитись. Назаро, яку організацію виступили б, якби не було пласту? Ну, знову ж таки, то пласт є унікальна організація, та, яка, ну, її, ну, це є громадська організація, але в своєму роді вона, ну, в суті, є чи не єдина, так? Бо це організація, яка працює з, вже зараз ще з дошкільнятами, так? Починає працювати. Відповідно, це є ціла система, ну, виховна система, яка вже має так звану столітню апробацію. От, і, ну, організація є дуже популярна, і тому, ну, ще і Сум. Тож подібна має виховну організацію, ну, в силу того, що створилася там, в силу обставин з пласту. Ну, тобто має подібну структуру. Ну, я в пласт вступав несвідомо. Тобто мене туди привели батьки. Тобто вже зараз я є свідомий того і дякую своїм батькам, що свого часу вони мене туди привели. Тому говорити, куди я вступив, якби не був пласту, я не знаю, якийсь гурток самодіяльності чи спортивну секцію якусь. А взагалі спортом ви так серйозно не займалися? Ну, так, щоб професійним спортом, то не. Тобто, я думаю, як всі діти ходили на фехтування, на футбол, і на плавання, і на якісь карате. Боротьбу і так далі. Тепер пробували всі. Ну, базові спортивні навички дав мені в тому числі і пласт. Тому що пласт виховує всебічно. І якісь навички і самооборони дав, і загальна фізична підготовка. Ну, зараз я останніми роками активно розвиваю велонапрямок, велоспорт.
спорт, велотуризм в пласті, робимо для дітей табори. От, ну, теж мій спорт. Ще одна річ. Я розумію, що це ця от уніформа, так, той настрій, в якому ви ходите. Він, я це питання, до речі, ставила і Шимкіну, Любомиру. Він грузить? Якось не є зайвим? Ну, що він вам дає? От саме таке, що всі в одних формах, що там якісь є відзнаки, я не знаю, що це. Первинно тут пластовий однострій, він ще йшов з початків скаутів. Бо пласт є скаутська організація, класична скаутська організація, яку там в 1908 році заснував генерал Лорд Бейден Пауел. Він тоді придумав скаутський однострій для того, щоб вирівняти цих дітей. То, щоб не було приходу на заняття, і от видно, це з багатої сім'ї. А це в листі, в скаутингу, вони всі рівні. Тобто вони вдягають всі однакову форму, і вони є не рівні по своїх відзнаках, по своїх висятах. Тобто, по суті, всі відзнаки пласту, на пластовому мості. Це заробляє. Це і висятник, це і твій ступінь, це і твої відбуті табори, це і твої відзначення, це є твоя пластова лілея. Тобто це є, оце вже не рівні, це є не рівні. Але ти це здобуваєш з нуля. Тобто ти приходиш в пласт, де є пустий, порожній однострій, по суті, знаки приналежності до організації. А далі ти вже сам собі здобуваєш. Всі відзнаки це тобто, своєю працею, але соціально всі рівні. Для того він і є. Тобто в різних країнах він різний є. В Україні хлопці він зелений, дівчата пісклові. Так сталося історично. Бо в лісі, щоб маскуватися і так далі. Дехто каже, що ми дуже мілітарні, військові, що так не є. Це є зелена сорочка, зелені шорти. Так він там частково маскувальний. Але в основному він є для виживання в лісі. Бо кожен його елемент він є практичний, він не є просто для чогось. Хустка пластова, вона може для першої лишньої допомоги. Той шнурок, на якому висить свищий свисток. Тобто він має 2 метри, він має бути досить міцний для того, щоб ти суперпічно міг використовуватися. То кожен елемент має своє призначення. Так. І за 100 років вже відшліфували, що має бути, що не має бути. То не то, що там. Зайвого там пробувалася якихось точно. Добре, наступне запитання у нас від Світи, воно доволі обширне, а я буду намагатися якби коротше передати. Світу турбує те, що відбувається нині в місті. Вона каже, що її бабусі серце болить, коли ріжуть у місті дерева, бо вона колись їх сама садила. Тим паче, що на місці тих дерев, скверки, у парку з'являються часто кабаки, там вернушки. Кажуть, що раніше такого в місті не було. Ви в Тернополі жили, то ви можете сказати, правдиво чи ні. І тому читачка хоче вас почути, як ви оцінюєте роботу нинішньої військової влади? Я бачу чітко питання, чи не болить серце. Болить, що рубають дерева, парках, скверах. Я думаю, кожного тернополянина ці речі турбують. Я молодий батько, я вболіваю за те, щоб для моєї дочки це місто було комфортним, і де я мав би гуляти з нею. Я є тернополянин, і я поняття місцевий патріотизм, я є місцевий патріот, і нам було не раз можливості в Києві працював, залишитися в Києві, за кордоном виїхати, в інші міста, Франківську до пропозиції переїжджати. Я залишився в Тернополі, бо я тут знаю, що я тут можу бути успішним, розвивати це місто разом своїми друзями. Тому це щодо того, як роботу міської влади оцінюю,
кіно працюю, це я свого часу також працював в Луганській раді, працював радником міського голови. І я дуже багато там навчився, бо я зрозумів, як працює місто, бо загально дуже багато тернополян, тому зовсім інакше сприймають місто і дію міської ради. Той, хто працює, працював, хоча ви бачили, як там цей механізм загально місто, як місто. Він працює, то він зовсім інше сприймається. Ну, однозначно, що те, що йде вирубка дерев в парках, скверах, це є негативно. І те, що там збільшується кількість всяких барів, палаток певних і так далі, це теж є погано. От, але ну, кожне окреме питання треба окремо аналізувати. Бо ну, багато речей, які зараз робляться, вони є, скажімо так, не заслугою не виною міської ради теперішньої. Бо є дуже гарна схема, на жаль, у нас. Я знаю декілька фактів такого будівництва, так, коли ну, умовно давали дозвіл на будівництво з одної мерії, документи виготовляли за третє, за другої, а будували а будують за третьої. І відповідно вже ну, просто навіть ця міська рада фізично нічого не може зробити, цих судових, цих будь-яких це вже нічого не може зробити, тому що там всі терміни пройшли. Але працює, ну я вважаю, що ну, міська рада працює, і місто набагато привабливіше стало для туриста. І, ну, так, дороги погані. Для всієї країни дороги погані, але я також знаю, наприклад, що дуже часто вибирається, наприклад, що зробити, так? Чи в дворі засвітлювати двір, так? Чи перекрити. Так, в будинку. Тому є там якась сума, от фільм вибирають. Чи ставити асфальтовану, ну, засфальтувати двір і всі будуть бачити, і всі будуть дякувати. Так? Чи зремонтувати дах в будинку, де будуть, де це відчують, які жити там до 9-го року. І про це ніхто не буде знати. От вибирають. Що. Ну і багато ну, речей вибирати. Так само, ну, я вважаю, що дуже часто не можна рівняти. Кажуть, а нащо там набережно зараз купити, якщо дороги не варто. Ну, по-перше, це різні статті бюджету і це далі. Друге, то і то треба. Ну, насправді, це все місцеве самоврядування, воно є дуже складне. І з одного боку, мені здається, що це. Ну, з другого боку, як кажуть, всім не вгодиш. Завжди будуть недовольні. Наступний читач Петро. О, якраз Петра це і зацікавило. Бачите, він прочитав вашу посаду і сказав, що це мало не Брежнєв відпочиває. Де це про? Генерального секретаря головної пластової голови конференції українських пластових організацій, так. Але ми вже так розшифрували, так. Тобто сама посада називається генеральний секретар, а далі так називається так, по структурі. Одна з молодіжних організацій, так, Тернопільська районна міська громадська організація «Сокіл». Теж такого патріотичного спрямування організації, ну, добре знаєте. Чи треба змінити молодіжного голову Тернополя, нинішнього, як зрозуміло, на когось іншого?
на людину, яка є більш вираженим націоналістом і пропагував спорт, здоровий спосіб життя. Як ви вважаєте? Ну, голову Нижньої міської ради, міського голову, однозначно, рано чи пізно треба міняти. Тут вже молодь, відповідно, якось там відповідає. Я мене дуже добре знаю, я був попереднім молодіжним міським головою, і я його рекомендував на цю, ну, щоб він кандидував і всіляко допомагав, щоб він в цьому варіанті став очолити молодіжну міську раду. Щодо більш яскраво вираженого націоналіста, ну, я не знаю, як, ну, по-перше, характеристика цього яскраво вираженого націоналіста, вона, ну, просто мені цікаво, як для хлопців Соколу, ну, вона є. Ну, Любомир повністю ознайомлений і сповідує всі принципи українського націоналіста, декалу українського націоналіста. Він вихований в націоналістичній сім'ї, батько голова освіти. Тобто змалку він, ну, був оточений та націоналістами, відповідно, ну, я більш ніж переконаний, що в душі та повністю сформований як націоналіст. Відповідно, ну, я не знаю, хто ще може бути більш виражений. Ходити кричати «Слава Україні, героям слава і слава нації, смерть ворогам», ну, я не знаю, для мене це не є вияв націоналізму. Націоналізм – це дієвий патріотизм, це первинна дія. От. І те, що робить зараз Любко, відповідно, ну, це є та дія, яка розвиває місто, розвиває українську молодь. Це, ну, одними гаслами це не є націоналізм. Це є вже, на жаль, спотворює націоналізм. Спорт і здоровий спосіб життя – аналогічна ситуація. Я думаю, що тут натякають на те, що в місті дуже багато різних заходів, різних шоу, розважалок таких, мовляв, чогось такого прикладного корисного, ще один майданчик спортивний чи ще чогось, от такого немає. Ну, я так припускаю. Ну, тут, знаєте, не все від нього залежить. Тобто, якщо, знову ж таки, якщо говорити про спорт, здоровий спосіб життя, то повинно, ну, власне, наприклад, Любко займається спортом, і я точно знаю, що він не вживає жодного алкоголю, повністю веде цілковитий здоровий спосіб життя, що я більш ніж переконаний, що багато наших націоналістів люблять пиво випити, і більше, ніж пиво. В даному випадку заходу жодного Любка не може бути. І на всіх заходах, де організовує якісь молодіжні міська рада, то нема жодного пивного партнера. Тому щодо здорового способу життя там, чи спорту, жодних заваг до кого, а Любка не може бути. Ну, і організовуються спортивні заходи різні, в пласті, в позапласті. От, і багато чого. Той самий читач, який підписався Дніком, мотив «Е-е-е-е», він ще закиде, ну, це він сперечається з представником Сокола, який поставив запитання, так? Запитує, що невже нічого, крім спорту, в голову не лізе, так? Але окрім того, він має запитання суто до вас, Назар, чи займається пластикими речами, тобто дбає про доросле майбутнє членів своєї організації? Ну, однозначно, що пласт не ставить собою за саму ціль, а просто виховання. Ми не виховуємо членів організації пласт. Тобто ми виховуємо молодих людей, свідомих громадян, які далі будуть розвивати цю країну. І, відповідно, ми максимально намагаємося дати то молодим людям чітку розуміння і візію того, що вони мають робити, що вони знайшли в пласті, те, що вони мають робити в майбутньому. Зараз, коли вже виховується таке доросле покоління
пластунів, які є керівниками різних фірм, десь підприємства, фірми не навчені. Ми хочемо робити так званий соціальний ліфт, щоб десь допомагати пластунам, всі висловити своє. Бо для молодої людини дуже важливо цей старт. Відповідно, десь пласт старається допомагати, підтримувати своїм членам, щоб вони реалізовувалися професійному розвитку житті. У нас є таке негласне правило, ми дивимося і дбаємо за те, як наші члени навчаються в школах. Ті, що мають там трійки, то ми даємо так звані пластові відпустки. Поки не випадуть оцінки, пласт не приходить вчитися. Бо дуже багато там дітей постійно цікавіше, ніж в школі, та вони починають закидати школу через пласт. Ми стараємося ці речі десь так присікати. Ми правильно, пласт — це організація, яка виховує свідомих громадян, провідників, лідерів, виконавців і сумлінних. У нас дуже часто говорять те, що пласт — закрита організація, але тільки для пластунів, а пластуни — це ж не інопланетяни, це ж ті самі громадяни України, це ті самі діти, яких ми забрали з вулиці і дали їм заняття. Відповідно. Зрозуміло. Наступний наш читач — Тернополяни. Цікавиться. Чи треба змінити, знову ж таки, голову молодіжної Тернопільської ради? Ну, це, може, ви на це запитання, так? Але наступне питання, воно трошки нове. Хто має бути наступним молодіжним головою? Як ви собі це бачите? Первинно, це той, кого ви будете. Тут я не можу сказати, яким би я бачив молодіжного голову. Це повинна активна молода людина, яка то, що були побажання. Тобто це має бути не побоюється слово націоналіст. Я вкладаю в термін націоналізм, зовсім не радикальні поняття. Тобто для мене це є не тотожне до патріота. Колись там в націоналістичних працях дуже гарна тема. Націоналізм — це дієвий патріотизм. Коли патріот, він може любити свою країну. Але поїхати з нею. Він може носити там вишиванку і далі любити свою країну. А треба щось робити для цієї країни. Тобто не Україна для нас, а ми для України. Відповідно, ми мусимо працювати для того, щоб міняти державу. Бо ходити, нити, плакатися, ой, нам так погано, ті погані. Коли сидіти і чекати, коли щось там. Я вважаю, що наслідками помаранчевої революції стало те, що змінили владу, сіли і чекаємо так, коли нам буде добре жити. Стало нам добре жити. Тобто навчило нас, маємо краще. Ви не закінчили речення. Оце от. Він має бути націоналіст. Тобто це має бути людина високоморальна, духовна. Це людина, яка повинна дбати за розвиток міста. Це має бути місцевий патріот. Самособою освічена. Мати авторитет серед молоді в місті. Організованої молоді, так. Молоді дуже багато, організованої молоді, на жаль, мало. Добре, наступне. Ой, тут навіть боюся в цьому ніку заплутатись. Один, ЮФ, два, ці. А запитання таке, який у вас основний вид діяльності? Чим ви заробляєте на життя? Та це перше запитання. На даний момент я працюю на корпорації Опія. Я там є директором з маркетингу. І конкретно зараз займаюся розвитком такого нового напрямку, нової програми. Ми
недавно спровадили, то це є живий клас. Класна програма. Рекламу не буду робити. Стараємося такий, ну, дійсно натуральний продукт пробувати. Бачите, я чомусь думала, що в нас тільки один виробник чого класу, ну, тобто тут певно виявляється ні. Так, це перше запитання, а друге від цього. Чи не заважає основна робота діяльності у хвості? Не заважає. Якось мені завжди так фортило, що моє керівництво, працедавці мої, вони були, по-перше, в основному вони були громадсько активні, от, і всі обізнані з діяльністю хвосту, відповідно, вони повністю розуміють потрібність того, що я роблю хвості, десь деколи навіть в ущерб робочого часу. От, таким одним з прикладів того, що є розуміння і немає того, що, ну, заважає. Та це там, минулого року було століття хвосту, і відповідно 10 копійок від кожного проданого квасу обіля, а ми чоловіки на квасу. Воно навпаки, значить, допомога була в історії, відповідно. Добре. Ну, не заспокоїться, не читач. І в нього от кілька запитань. Знову. Ну, є така от фраза тут на початку, я не зовсім розумію її доцільність, але все-таки робити я не хочу, а красти я боюся, поїду я до міста. Ну, вже на зараз він стосується як мінімум того, що він в Тернополі народився, ніде не їхав, так? Більше того, навіть не захотів ніде їхати, так? Хоча міг поїхати до Сковиці. А запитання, давайте перейдемо до запитань. Так, перше, чи не здається неправильним те, що а. Форма пластунів одне до одного форма скаутів. Не видається через те, що пластуни – це скаут. Тобто це національна скаутська організація України «Пласт», повна назва. Тут це дуже логічно. Було б дивно, якби вона була інакша, ніж скаут. І питання Б. Конференція «Пласту» відбувалася саме у США, тобто чи це вас не дивує? Логічно не дивує. КУПО, це сховична назва конференції з «Пласту» організації, вона відбувається з ротацією. Тобто один раз в Україні, один раз в Канаді, один раз в Америці. Відповідно, там є найбільша кількість старших пластунів, сеньорів, які той пласт відроднув, раніше тримали тоді, так, ці хвилі імміграції. Відповідно, тут мусимо вже ніби їм віддати шану, бо їм вже вони, ну, досить поважному віці, велика частина. І відповідно їм летіти в Україну часто досить важко. Але КУПО починаючи з 2000 року, 2003-2006 відбувалося в Україні, в Києві, в 2009 і от, в 2013. Тобто просто так випало? Воно так, тобто воно не є так, що там постійно в США. Тобто, наприклад, наступний рік є пропозиція в Польщі робити для того, щоб підтримати польську організацію власне. Постійно міняється. Добре. Багато в нас Володимирів.
відповідно наступний читач влог. Про що було? Ні, це запитання ж треба імпровізувати. Зазначити, що пластом, ну пласт це в пласті повністю волонтерська праця. Тобто в пласті ми жодних грошей не заробляємо, там більше тратимо на пласт. Тобто, щоб було таке загальне розуміння. Тобто пласт ще є унікальну організацію в тому, що в пласті немає жодного платного працівника. Тобто це все повністю волонтерські. Так, волонтерські засади, повністю вільний час свій просто присвячено. Є таке, ну, таке ніби неписане правило, що кожен пласт має обов'язок відпрацювати для пласту стільки часу, скільки пласт вклав у нього. Свого часу, що ти дитина? Колись. От я з 8-18 був в пласті. Мене бавили. Мене бавили, і тепер 10 років ще, як мінімум, маю обов'язок. Mm-hmm. За що ти лишиш, що харчуєте, якщо немає, то не думаєш, власне, якісь потреби? Що, за що треба платити ти гроші, треба їх тобі перекривати? Я працюю на роботі. Ні, я маю на увазі пласт, як організація, вони ж там спочивання відбуваються. Тут шукаємо спонсорів, плюс... А якщо дитина підібрана з вулиці, з неблагополучною допомогою до цієї пільги? Він не має змоги платити. Це не є проблема. Є пільги, до кожної дитини ми ставимося індивідуально. Тоді, якщо ми бачимо, що там, наприклад, багатодітна сім'я, чи малозабезпечена сім'я, відповідно, ми шукаємо кошти. Є такі випадки, коли, наприклад, в класі всі рівні, є, наприклад, гурток, та в гуртку є 6 дітей. Є, наприклад, 5 дітей з нормальних сімей, а одна дитина малозабезпечена. То дуже часто таке є, що тих 5 скидаються на щоб забезпечити ту і підтримувати одне одного. Це є така взаємна допомога. А не викликається в дітей несправний комплекс неповноцінності от цієї шостої якраз дитинки? Я думаю, що це просто настільки вже йшло в практику і це нормально. В пласті всі рівні. І відповідно, це є питання допомоги, взаємної допомоги. На жаль, в повсякденному житті ми дуже привикли допомагати людям, незнайомим людям. Клас вчиться. Тобто другим головним обов'язком пластуна є допомагати іншим. Іскавати таку. А допомагати можна по-різному? Зрозуміло. Володко запитує. Він каже, що подивився, прогуглив ваше прізвище і ім'я і побачив, що ви доволі багато досягли в своєму молодому ще віці. І запитує вас, чи може у вас є якісь поради для молоді, щоб вони також досягли успіху в житті? Я ще не дуже багато це досягнув, досить мало досягнув на свій вік. Я не знаю, повинно не лінуватися. Не лінуватися, ризикувати і довіряти людям. Я вже останнім часом собі взяв, можливо, це таке і психологічно легше, і я вирішив довіряти людям. Навіть якщо мене десь хтось підведе, чи шахрайські речі будуть, це кажуть, воно їм все воздасться. Як якось в анекдоті писав, Петро потім всіх спитав. Відповідно, не боятися ризикувати, деколи йти на пролом, не йти по найменшому шляху опору. Деколи треба і вгору піти, а не йти. Добре. Ще наступний знову Тернополяни. Тернополяни цікавить. Очевидно, він, можливо, не зовсім в курсі, каже, що він не чув звіту вашого про діяльність як молодіжного мера. Чи можна це побачити десь, адже це передбачене положенням про молодіжну міську раду? Перша каденція молодіжної міської ради була така досить експериментальна, і
основна завдання це, в принципі, запустити цей механізм так званої муніципальної молодіжної політики. Щось нам вдалося, щось не вдалося, але якщо вже є друга молодіжна маскарада, то певно вдалося. Щодо звіту, то голова Міської ради обирається раз, ну, терміном на один рік. Після першого року я звітував складу молодіжної міської ради. Після другого року так склалося, що по суті, ну, фактично має термін, моя каденція завершилася в 11-му році, а нова каденція була в рік перерви в 12-му році. Тобто я не мав змоги прозвітувати. Вже, ну, в принципі, не було кому, але на той час не було каденції, але ми все-таки ми змогли запустити другу каденцію молодіжної міської ради. Ви знаєте, скептично сприймають оцю річ, цю структуру, так, молодіжну міську раду. Кажуть, вона нічого не може зробити, це так от, така от собі показовка. Як ви вважаєте? Ну, дуже багато залежить від самої міської ради. Тобто, і, по суті, від тих повноважень, які готова міська рада, так, і молодіжній міській раді. Тобто, в принципі, ідея хороша. Тобто, ну, питання її реалізації. Ну, є дуже великим позитивом в тому, що молодіжна міська рада – це є такий об'єднавчий елемент молоді, організованої молоді в Тернополі. Бо, ну, там були проблеми, так, що кожна організація сама для себе, там були якісь там конкуренції, яка часто не здорова. От, ну, молодіжна міська рада… Вона може координувати це, так? …консультувала, так, звісно, всі активні громадські молодіжні організації. От, ну, зараз… Ну, хорошим прикладом цього є там, День молоді, ну, Дні молоді в Тернополі. Кожна організація щось потрошки робить, та? І це не робиться зверху з КПК управління молоді, та? А це знизу, це ініціатива знизу. Відповідно, навіть це друга каденція. Та? Ну, бо в 2007 році була там ініціатива створити молодіжну міську раду. Там тяжко це, ми її зробили, зробили положення, документацію, затвердили виконкому і так далі. Але ну, воно йшло знизу. Потім то покоління молодіжних лідерів воно відійшло. Так, це зрозуміло. Логічно і добре, що так, якщо люди по 10 років затримуються в тому молодіжному середовищі, то значить щось не так. Вони ж мусять розвиватися професійно, там, сім'ї, діти і так далі. Україна має розвиватися. От. Тобто вони відійшли. І то, по суті, тепер таке потужне прийшло нове. Зараз є це ну, молоде покоління. Воно там від мене воно на років в основному 5 молодше. І вони самі підштовхували, підходили там назад, давай якось стартанемо, тому ж ідея хороша. От, це дуже мало залежить від самої міської ради, від міського голови. Наскільки він готовий давати, ну, віддати свої повноваження, тому що не він сам вирішував. Це перше. І друге, от зараз Витко є радником міського голови, і відповідно, коли я був радником ну, і заставником, і надовго був так само деякий час, то я був ну, таким. Схожий, так, би мовити. Так? Ну, міський рад каже, доступ до тіла. От, відповідно, молодіжна організація, у будь-якому бальдину була до мене прийти, і я міг їх перетранслювати чи сказати, ну, це нереально, бо от. І плюс ті депутати молодіжної міської ради, вони розбираються, як працює місто. Бо ну, дуже багато там тернополярні. Так, я зовсім інакше виявляв, думаю, чого не можна зробити отам дорогу. Є, що, але відповідно не можна, так, бо є там різні, чи то так, як так. Ну, тобто, і молоді люди вчаться. Середина вони це все вчаться. Так, бо система дуже складна. І дуже складна, і тяжка, і багато де нелогічна. І там, ну, зробив я собі, дуже часто таке було. Ну, от так, все правильно, так. Але можна. Прокуратура десь протести все не може. Хоча все логічно, правильно і набагато дешевше. Але можна.
Ну, дуже багато фінпанків. Сподіваюся, у нас таке абсурду все-таки поменшає з часом. Є у нас читач М, який потрудився двічі поставити одне і те саме запитання, хоча вважає, що він вас не знає і навіть не розуміє, чому він має ставити вам запитання. Тобто, ну, як на мене, вчинок абсолютно нелогічний. Якщо ви йому не цікаві, то мені чому двічі писати одне і те саме коментарі. На 20 хвилин є багато таких завзятих писак, але навіть того, що він написав, що... написав, 95% мене не знають, а решта 5% це його пластуни. 5% від населення Тернопільця – це 11 тисяч. Це дуже багато. Я був дуже радий, якби стільки пластунів було в Тернопільці. Навіть якщо тебе знають 11 тисяч людей, це багато. У нас зараз на даний момент робили опитування дослідження, то менше 1% молоді є в громадській організації, вилучені до громадських рухів. І останнє запитання, у нас, до речі, якраз і добігає кінця наш чат, і є це питання у нас від Прутика. Прутика цікавить, де краще, в США чи в Казахстані? Туристам і там цікаво. Де жити? Ну, жити краще мені в Україні. Це зовсім різні діаметральні протилежні країни. Через те, що одна – це країна з демократією, розвинута, друга – це є християнська країна, а друга – це є основно мусульманська країна, який зовсім інший устрій. Ну, а ви туди їздили теж у справах, чи це був просто? В Казахстані я їздив спостерігачем на вибори. Ага. В 2005 році. Там демократія, там все-таки диктатура. Вона забуває ще з 80-х років. Туристами там цікаво. А тут так. А тепер питаю вас, як журналіста, ви брали інтерв'ю в американців, так, представників пласту, які могли цим пишатися своїми здобутками. Ви мали можливість побувати на американському телебаченні, так? Ви побачили, як це все працює, як знімається, ви спробувалися з Несею на Гадзе, там навіть було інтерв'ю, так? Мирославом. З Мирославом, перепрошую. Як вам це все, та їхня кухня, вона відрізняється від нашої? Ну, скажу так, я не дуже мав можливість побачити журналістську кухню там. Чесно скажу, не дуже і тут, бо більше працював в таких онлайнових, працював з онлайнними виконаннями, так, зараз. Пробуємося проєкт такий з інтернет-журнал «Молодь» розвивати. Тобто, ну, Voice of America, ну, це державна структура. Це величезний будинок зразу біля Конгресу американського. Це шикарна студія. Ну, студія світового рівня, щоб показати. У нас таких немає. В Тернополі. А працюють вони якось по-іншому? Це, ну, ви ж знаєте структуру там, основні моменти журналістської діяльності, так би мовити, чи там так само? Кажу, мені тяжко сказати, бо я там себе дуже вникав. То, я на «Голосі Америки» я був з другого боку берега. Я був журналіст. Хоча мені було багато того, чому цікаво. І ще одне, що я помітила за вашими дописами, оскільки ми друзі у Фейсбуці, доволі багато у вас дописів про родину, про дружину, про доньку. Знаєте, я з власного досвіду, навіть зі сторони своїх друзів, помітила, що далеко не всі чоловіки, ну, настільки щирі от в своїх вираженнях, своїх почуттів.
Ну, я не те, що хочу вас образити чи як. Я просто хочу зрозуміти, чим ви керуєтеся, чим керує, що керує вас, вами як батьком, як чоловіком. Ці риси от такої щирої, щирих стосунків, це щось постучі, це от ваші особисті якісь риси. Ну, тут, знаєте, як то кажуть, хочеться на весь світ прокричати. От, десь в цьому плані. Тобто, ну, я люблю свою дружину, я люблю свою дочку. От, ну, тримати в собі це таке. Ну, зараз, ну, зовсім інша ера. Та, тобто ера соціальних мереж, якось воно так. Хочеться цим поділитися. Ну, це щастя. Так, тобто, відповідно, ним завжди щастям завжди хочеться поділитися. Так, тобто, відповідно, ну, як з воно так. Тобто, ви навіть на тим не замислювалися, так? Ну, мене є. Тобто, я постійно онлайн. Є з мене, є в мене якісь там думки, я хочу поділитися з ними. Я пишу, є в мене думки там про якісь там почитання, про сім'ю. Тобто я не скажу, що я дуже активно там користувач Фейсбуку, соціальний користувач, бо є люди, які там дуже багато, аж занадто багато такого особистого виливають. Я дуже скромний, що порівнюємо з тим, ну, я б не сказав дуже часто. Зараз кажу, зовсім інша ера, і навіть там якісь фотографії сімейні, часто про це. І якісь родичі можуть подивитися, і друзі, і знайомі. Тобто спілкування, площина спілкування, вона так зміщується. Ну, воно не є дуже позитивне, коли воно тільки обмежується там соціальними мережами спілкування. Ми завжди стараємося офлайн виходити офлайн з друзями, там, з родичами. Це такий метод. Ну що, наостанок, так? Хотілося б вам побажати всього найкращого, щоб ви мали якомога більше того щастя, з яким ділитися і з нами, і з нашими слухачами. Нехай ваша донечка росте вам на радість і дарує тільки приємний сюрприз. Нехай все складається на роботі і в пласті. Сподіваюся, що ми ще не раз почуємо якісь новини і хороші новини з вашої організації. І на цьому, напевно, будемо завершувати нашу зустріч. Хочете наостанок щось сказати нашим читачам? Що? Дякую за увагу, за те, що якщо хтось слухав, то слухали. От, і що, побажати бути оптимістами. Провинен бути оптимістом і працювати для розвитку країни. Буде успішна країна і нам буде жити. Ну що, дякую вам за увагу. До